Доброго ранку, 8.30. Ну, я Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні о 10-й годині продовжить протест проти формули Штайнмайєра на Майдані Незалежності в Хмельницькому. Про це повідомив голова обласної спілки інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини Володимир Шубковський. Нагадаю, вчора о 19.25 сформували штаб супротиву на Хмельницькому Майдані Незалежності. Для цього на площі зібралися представники кількох організацій Хмельниччини, які виступають проти формули Штайнмайєра, яка передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Те, що Україна погоджує текст формули Штайнмайєра щодо виборів на окупованому Донбасі, підтвердив 1 жовтня на брифінгу президент України Володимир Зеленський. Уперше в Хмельницькому представлена міжнародна виставка «Світлин. Театр. Фотооб'єктиві». Роботи експонуються у фойє Хмельницького муздрамтеатру імені Михайла Старицького. До обласного центру фотовиставку з Мінська привіз член Національної спілки фотохудожників України Сергій Аніськов. Каже, на виставці представлені 35 світлин з цьогорічного конкурсу. Ми знаємо, що вона експонувалась в Україні тільки в Одесі і в Білорусі, в Мінську. Далі ми будемо комусь передавати, хто буде приймати. Я думаю, що це буде Літва. В цьому конкурсі, крім театрального портрету, експериментального фото, представлені ще архівні фото, коли йде дослідження. Ми в архіві знайшли світлини, встановили, яка це вистава, які це актери, і була робота, щоб її реконструювати, ну, привести до певного виставкового вигляду. І журі це міжнародне, воно визначило, що воно має сенс, і ці ще світлини будуть їздити по Європі. Сергій Аніськов додає, привезли також світлини з попередньої міжнародної фотовиставки 2018 року. Наразі ведуть перемовини, де їх розмістити. Свій голос за кращу фотороботу у номінації «Приз глядацьких симпатій» можна віддати до 12 жовтня. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, саме до того часу в музеї-студії фотомистецтва діятиме 15-та ювілейна фотовиставка робіт «Хмельницький крізь об'єктив». На ній представлені 52 світлини 33 авторів. 17 жовтня на відкритті наступної фотовиставки ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це приз глядацьких симпатій. Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається. І вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій. Нагадаю, 15-та ювілейна виставка фоторобіт в рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» почала діяти з 26 вересня у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Тоді обрали переможців у трьох номінаціях та на кубок міського голови. Понад сотня військових змагаються на третьому чемпіонаті з боксу сухопутних військ Збройних сил України у Хмельницькому. Це військовослужбовці строкової служби, контрактники та офіцери, 90% яких мають бойовий досвід участі в ООС чи АТО. Вік спортсменів від 19 до 35 років, повідомляє організатор спортивного заходу, начальник з фізичної підготовки і спорту сухопутних військ, підполковник Владислав Суспо. З його слів, учасники поділені на три групи – оперативні командування і навчальні центри, вищі військові навчальні заклади та частини безпосереднього підпорядкування сухопутних військ Збройних сил України. Військові боксери змагатимуться у 8 вагових категоріях. Сьогодні третій, заключний день змагань. Боксери розпочнуть фінальні поєдинки о 9:30 ранку. Перші номери в вагових категоріях увійдуть до складу збірної сухопутних військ та виступатимуть в чемпіонаті Збройних сил України в кінці листопада у Львові, додає Владислав Суспо. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30, тож до зустрічі.